Останні 10 років Святогірськ намагається залучити в місто якомога більше відпочиваючих. Адже туристична сфера – чи не єдиний реальний шлях для розвитку міста. Не дивлячись на стрімке будівництво туристичних комплексів, замість дитячих таборів, загальна інфраструктура розвивається досить повільно. Зробити так, аби сюди приїжджали не десятки тисяч туристів, а в 100 разів більше – основна мета Святогірська. Я думаю, що тут государство должно подумать серьезно, как вот можно поддержать и как можно организовать единую пропаганду, потому что здесь нужно именно пропагандировать такой вид отдыха. Этот вид отдыха должен носить, во-первых, круглогодичный характер, потому что вы можете привозить сюда грязи, вы можете делать какое-то медицинское обслуживание. И Украина должна знать, потому что я считаю, что Святогорск – это здравница не только Донбасса, это украинская здравница. Представники громадської ініціативи «Наш регіон» і Олексій Азаров на місці розбиралися в проблемах святогірських підприємців і зрозуміли, місто потребує більшого поширення інформації про себе. Для цього потрібно брати участь в виставках та презентаціях, в тому числі міжнародних. Турфірми, коли приходять туди, смотрели на красоту, смотрели, що там є бази. Ведь они ж не знают. Я думаю, это не такие большие затраты, и можно будет найти выход и сделать участие Святогорска в выставках туристических, как в Киеве, в Москве обязательно нужно будет сделать. Может быть, какая-то международная выставка. А Святогорск уже представит свои лучшие санатории на этой выставке, разложит проспекты. И это может дать какой-то позитивный ефект. Вислухавши про негаразди святогірських підприємців, спеціалісти ініціативи «Наш регіон» пообіцяли підтримку. І першим кроком в реалізації цієї програми стане допомога в підготовці до виставки, на якій Святогірськ презентують як місце курортного відпочинку.